Як відреагують в Україні, якщо раптом щось на переговорах у Мінську таки зміниться? Кожен крок там означає певні компроміси для нашої держави, а це, в свою чергу, може спровокувати протести. Ця тема до обговорення з Андрієм Білецьким, лідером Нацкорпусу, партією, яка завжди дуже активна у вуличній політиці. Я не перебільшую, напевно, так, пане Андрію? Добре. Вітаю, що ви до нас завітали. Ви вірите, що переговори у Мінську справді можна буде активізувати і зробити так, щоб Росія хоча б забезпечила припинення вогню? Величезне питання, а треба взагалі Україні активізувати саме перемовини в Мінську? Поясню чому. Тому що, як моє глибоке переконання полягає в тому, що Мінськ – це найгірший формат перемовин для України. Насправді, Росія там виведена фактично поза перемовників. Ми перемовляємося фактично напряму з так званими ЛДНР. І ми не маємо серйозних союзників, тому що там не включені ні Сполучені Штати Америки, ні Британія. Тобто це площадка, яка для України надзвичайно слабка. До того ж, що нам пропонують в Мінську взагалі? Нам пропонують в Мінську після останньої нормандської зустрічі, нам пропонують в Мінську чітко формулу Штайнмайєра. Тобто за формальне повернення території України, тої частини, яка зараз окупована Росією, от на Донецьку, на Донбасі, за формальне повернення цієї території, ми повинні будемо, виключно формальне, тому що там будуть створені уже легальні так звані народні міліції, народні прокуратури, народні суди, ми визнаємо владу сепаратистів на цих територіях, ми повинні будемо дотувати розмародерений Росією регіон. Без повернення контролю над кордоном. Тому що він стоїть останнім пунктом після виконання всіх політичних вимог. Ця історія, вона, безумовно, не просто не українська, не вигідна Україні, вона антиукраїнська сама по собі. Моє глибоке переконання, що, безумовно, мінський формат не потрібен і його не потрібно активізовувати. Зсилайтеся на, якщо ви влада, якщо ви українська влада, зсилайтеся на Будапештський меморандум. Створюйте нові формати. Включайте нових там геополітичних гравців і так далі, які зараз з'являються. А якщо сторони підписанти Будапештського меморандуму просто не звернуть на це увагу, власне, вони це і роблять останні роки. Україна не вперше, не вперше українські політики нагадують нашим західним партнерам. А якщо, до речі, раніше українські політики говорили, коли я в 14-15-му говорив про Будапешт, говорили, це абсурд. Зараз ми дійшли до того, що вже міністр тимчасово окупованих територій говорить про те, що ми хочемо повернутися до Будапештського меморандуму. Так от, а якщо вони до нас не прислухаються, то ми повинні собі задати питання, чому до нас не прислухаються. А не прислухаються до нас по одній причині. Тому що ми слабкі. Тому що насправді ключова, в тому числі, і Будапештський формат, безумовно, його не буде завтра. Його не буде завтра, тому що ми слабка держава, тому що ця влада, як і попередня, нічого не робить для того, щоб укріпити державу серйозно, внутрішньо, економічно, в військовому, силовому плані. Якщо ми будемо мати власну силу, до нас будуть прислухатися. Якщо ми будемо слабкі, то тиск будуть здійснювати, от ви сказали гарні речі, тиск будуть здійснювати, Берлін буде здійснювати тиск на Москву. Не на Москву, а на Київ буде тиснути Берлін нашим коштом, пробуючи вирішити свої проблеми з Росією. Тому, насправді, ключовою позицією для України є власне плекання власної сили. Якщо все ж таки почнеться виконуватись політична частина мінських домовленостей, поки що вони в нас єдині, на які ми можемо розраховувати, ну, принаймні, на яких дотримується влада. Так, так. Політична частина починає виконуватись. Якої реакції суспільства можна б тоді очікувати? Ну, дивіться, ми чудово розуміємо, що реакція суспільства буде. Вона до цього прикута увага значної частини суспільства. Вона для величезної частини суспільства такі речі, як амністія бойовиків, вона прописана в Мінську, вона прописана в Мінську. Створення народної з бойовиків, народної міліції, ОРДЛО так званих, так? Прописана. Неповернення кордону, як мінімум до виборів. Тобто спочатку ми зробимо бойовиків, лідерів бойовиків, народними депутатами України від цих територій, зробимо їх депутатами там місцевих, обласних рад, міських і так далі і тому подібне, а тільки потім колись
нам повернуть кордон. Ці речі для значної частини українського суспільства неприпустимі. Націоналісти, ветерани, безумовно, будуть реагувати. Зрозумійте моє питання, наскільки те, що є речі, які збурять певну частину суспільства, це зрозуміло. Моє питання в тому, наскільки вони збурять це суспільство, чи можливі масові протести, наскільки вони масовими будуть, і чи можливо оцим диктатом вулиці змінити поведінку влади у виконанні мінських домовленостей? Прості речі. Навіть ті розведення, які анонсував Зеленський в Золотому, Петрівському і так далі, вони призвели до масових протестів в десятки тисяч людей, якщо порахувати там за місяць, умовно кажучи, в десятки тисяч людей на вулиці. І це зупинило Зеленського, наприклад, по розведенню, відведенню в Золотому, Золотому 4 і так далі. Тому, перше, безумовно, це викличе величезні протести. Я певен, що їх буде достатньо для того, щоб не допустити сценарію амністії, здачі територій, визнання бойовиків, створення так званої народної міліції. Цих речей Україна не допустить однозначно. І ну, не хотілося б, безумовно, але, можливо, і через вулицю не допустить. А чи не поможуть всі масовість цих протестів на нуль карантин? Тому що ми зараз не можемо, певно, сказати, скільки він протримається. За негативний сценарій ми можемо прожити у карантинних умовах навіть до кінця цього року. Наскільки тоді етично виводити людей на вулиці? З приводу карантину, з самого початку, я особисто, позиція Національного корпусу була тотальний карантин і допомога людям через волонтерські проекти. І неетичним в даній ситуації буде виключно люди самі по собі просто так на вулиці не виходять. Але неетичними будуть дії влади, такі от підкилимні дії, коли, користуючись карантином, вони спробують провести антиукраїнські, антинаціональні, антидержавні речі. Наприклад, ми вже побачили, от неетично з моєї точки зору, те, як влада протягнула так званий закон про ринок землі, ну, просто крадіжку української землі, протягнула, користуючись карантином. Тобто вона розуміла, що далі будуть протести, а зараз ми зробимо все тишком-нишком. Оце насправді неетично. Тому якщо влада, пробуючи користуватися карантином, не відкладе питання на тоді, коли відновиться нормальне політичне життя, а зараз спробує цим скористатися, то неетичним будуть дії, безумовно, в першу чергу влади. А захищати ну, національні інтереси з... Скажімо так, з умовами дотримання соціальної дистанції. Я вважаю, що це абсолютно етично і допустимо. Останнє питання, дуже коротка відповідь, буквально півхвилини. Цього тижня в Верховній Раді голосно і так гучно заговорили про відставку уряду. Ви як до цієї ідеї ставитесь? Дивіться, я ставлюся до цієї ідеї наступним чином. Питання ж не в тому, відставлять цей уряд чи ні. Питання в наступному. Чи прийде наступний уряд нових невігласів, ноунеймів або там призначених там Соросом людей там з його когорти, так? Оце ключове питання. Я зараз не бачу адекватної політики кадрової Володимира Зеленського, щоб ми бачили, що люди підбираються виключно по своєму потенціалу і бажанню працювати на Україну, а не по якимось там внутрішнім домовленостям 95-го кварталу з міжнародними корпораціями, так? І нашими ж українськими олігархами. Якщо це переламаємо, кадровий підхід, тоді все буде добре. А якщо ми просто викинемо цих і наберемо нових, таких же точно, ну, чим це допоможе Україні? Зрозуміла позиція. Дякую вам за ці відповіді. Андрій Білецький, лідер Нацкорпусу, відповідав на моє питання. На все добре, пане Андрію.